Всім привіт! Я зараз знаходжусь біля Здолбунівського відділення нової пошти. Зараз там буду забирати посилку, яку відправили мені з Вінницької області Фірсов Іван. Щоб я довго не розказував цю всю історію, зараз ви поставте відео на паузу. А внизу під даним відео буде посилання на ролик, який зробив і сам Іван Фірсов, як він пакував цю посилку, яку для мене відправляв. Я вже вдома, вантаж доставив, він доволі об'ємний. Оця відправив цей вантаж, має висоту десь 1,70 м, як мінімум. Обід наступного дня. Дана посилка приїхала ще 120 кілометрів і попала на територію Волинської області. Саме тут в місті її буде розпаковано і висаджено. Як ви здогадались, всередині саджанці. Так, що ж мені Іван Фірсов прислав? Так, актинідія чоловіча, актинідія жіноча. Тут у нас малина-смородина, малина-ожина, сорт жовтий гігант, аучіна, чи аучіша, чи аучіма, не пам'ятаю точно, лохтей, шотландська, і торнфрі. Так, тут у нас дерева. Значить, шовковиця чорна, шовковиця біла. Це у нас абрикос чорний. Взагалі, дуже експериментальне дерево я взяв його в Івана. Абрикос. Ой, відкрутилась бірочка. Абрикос. Якийсь, не пам'ятаю сорт. І слива Адмірал Нахіму. Ну, от і все, в принципі. Іван, дякую. Радий був купити в тебе саджанці. Приємно було працювати з тобою, співпрацювати. Надіюсь, не останній раз. Все чітко, ясно, інформативно, оперативно. Ну і тепер залишилось посадити ці дерева. В принципі, що я сьогодні і збираюсь робити.